Спільну декларацію лідерів трьох країн підписують президент України Володимир Зеленський, президент Словацької Республіки Зузана Чапутова та президент Чеської Республіки Петр Павел. Церемонію завершено. Заява президента України. Дуже дякую. Просимо сідати. Дуже дякуємо. Шановна Зузанна, шановна пані президентка Словаччини, шановний Петре, шановний пан президент Чехії, шановні команди президентів, шановні наші гості, шановні присутні. Шановні журналісти, сьогодні ми зустрічаємося у день, який почався з чергового російського удару по наших містах. Росія застосувала більше 20 ракет. Нашим повітряним силам вдалося збити більшість з них, але, на жаль, є влучання, на жаль, є жертви. У місті Дніпро двоє життів забрані терором, в тому числі загинула зовсім маленька дитинка. І у місті Умань ракета зруйнувала житловий будинок, звичайно, багатоповерхівку. Станом на цей час відомо про 17 загиблих, серед них 3 дитини і дуже багато поранених. Розбір завалів триває. Прошу усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання, якщо можна, пам'ять загиблих дітей і дорослих. Дякую. Сьогодні ми говорили передусім про те, як зупинити ось таку державу, яка приносить такі трагедії, як сьогоднішня, і дійсно державу терориста, і притягти до справедливої відповідальності всіх російських терористів та вбивць. Це наше головне завдання для всіх в Європі, для всіх у вільному світі. Росія повинна програти у цій війні, а її керівництво повинно бути засуджене за злочини агресії та геноцид проти українців, щоб іншим народам не довелось проходити через те, що російський терор приніс українцям. Я хочу зараз подякувати словацькому та чеському народам, подякувати лідерам за те, що ми разом захищаємо нашу свободу та життя наших людей. Кожна надана Україні допомога, кожна надана Україні система ППО, кожен військовий літак, кожна гармата, кожна одиниця бронетехніки, якими ми захищаємось від російської агресії, це врятовані життя українців і українок. Я поінформував колег про ситуацію на полі бою та окреслив перспективи, які ми зараз маємо. Вважаю, що один з головних висновків із нашої сьогоднішньої розмови має бути висновок про те, що у безпековій допомозі Україні не може бути жодних оборонних табу. Кожне штучно оборонне обмеження для України – це лише чергова терористична можливість для Російської Федерації. Абсолютно справедливо надати нашим воїнам все те, що необхідно для захисту найголовнішого – це життя. Зокрема, це стосується далекобійної зброї, сучасної авіації, достатньої кількості артилерії, достатньої кількості бронетехніки, і ми готуємось до контрнаступу. І всі це знають, тому деталі про наші домовленості озвучувати не буду. Говорили ми сьогодні і про політичні можливості, які створені Україною та партнерами для прискорення миру. Я поінформував про наші зусилля для реалізації нашого плану, нашої української формули миру. Я вдячний Словаччині та Чехії за повну підтримку позиції справедливого, сталого миру для України. Основа нашої позиції – це відновлення повної сили статуту ООН, усіх тих принципів, на яких ми маємо базувати, має базуватися мир, передусім принципу поваги до територіальної цілісності і суверенітету націй.
Окремо я хочу подякувати своїм колегам за підтримку нашої ініціативи по створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Звичайно, ми обговорювали сьогодні і потребу посилення Євросоюзу і НАТО завдяки інтеграції з Україною. Зокрема, обговорили підготовку до Вільнюського саміту Альянсу. Ми очікуємо амбітних рішень, які зміцнять європейську безпеку. Настав час прибрати будь-яку невизначеність в Європі щодо безпеки. І вже цього року ми маємо започаткувати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Робимо все для цього. Вдячні Словаччині та Чехії за підтримку інтеграції нашої держави європейської, євроатлантичної. Відповідні принципи зафіксовані у спільній декларації, яку ми тільки що підписали. Принципово важливо є подальша підтримка з боку Словаччини та Чехії шляхів солідарності Україна-ЄС. І це важливо не лише з точки зору нашої країни, але й з точки зору спільної європейської безпеки. У час, коли Росія робить все, щоб зруйнувати транзитні торгівельні шляхи в Європі, ми маємо спільно захищати фундаментальні європейські свободи і договори. Я сподіваюся, що разом з Єврокомісією буде знайдено рішення, яке дозволить усунути всі штучні обмеження для руху української продукції. У нас є ворог. І у нас є партнери. Росія блокує наші експортні лінії та шляхи на морі. Тому не може бути так, щоб наші партнери блокували їх на суші. Вдячні Словаччині і Чехії за готовність активніше працювати з Україною щодо проєктів відбудови. І, зокрема, ціную рішення Чехії щодо патронату у відновлення нашої Дніпропетровщини. Окремо говорили ми також з Зузаною сьогодні про відповідні кроки на Чернігівщині. Вдячні чеській стороні за постачання швидкозбірних мостів для логістичних потреб України і словацькій стороні за вже започатковані проєкти будівництва житла для наших українських родин. Впевнений, зробимо разом значно більше. Дякую за увагу, дякую за таку важливу для нашої держави підтримку від ваших держав і нашу зустріч. Слава усім нашим воїнам! Слава Україні! Заява президента Словацької Республіки. Важний пане президент Зеленський, милий Володимир. Шановний пане президенте, милий Володимире, дякую за сьогоднішню зустріч. Це мій другий візит до Києва від початку війни, і я дуже рада, що я можу тут бути разом з Павлом, президентом Чеської Республіки. Це наш перший спільний візит за кордон, і я дуже рада, що саме Україна. Якщо би ти знав, що чесько-словенсько, ми дуже близькі народи, чехи і словаки, і це символіка дружби нас дуже об'єднує. І ми хочемо принести це посольство і до Києва. В нас з Україною спільне минуле, але і спільне майбутнє. Ще перед нашими спільними розмовами я мала можливість говорити з людьми, яких брутальність і жахи безпосередньо стосувалися. Я говорила з жінками, які потерпіли, де відчули на собі сексуальне насильство. Я говорила з жінками, з жінкою, яка втратила свою дитину через таке сексуальне насильство. Зустрілася із сім'ями, діти, котрих були депортовані. Вони декілька місяців не мали контакти з своїми дітьми. Вони жили в Росії, в таборах. Це конкретні трагедії, конкретні історії, конкретні долі людей, які безпосередньо нас стосуються. І з цієї причини я переконана, що позиція Словацької Республіки абсолютно правильна. Ми повинні допомагати Україні. Ми повинні зробити все те, що ми можемо зробити. Це наша братська допомога. Тому що мир – це справедливість. А про мир і справедливість треба не тільки говорити, але треба і за це боротися. Це повинен розуміти весь цивілізований світ. Коли ми говоримо про воєнні злочини, дуже важливо, щоб ці воєнні злочини були справедливо
покарані. І тому я дуже рада, що Словацька Республіка, одна з перших країн, надіслала і повторно надсилає групи експертів, які задокументовують воєнні злочини, тому що це дуже потрібно для того, щоб ми у майбутньому могли притягнути їх до відповідальності. Ми говорили з паном президентом і про розвиток наших двосторонніх стосунків між Україною та Словаччиною. І ми говорили про таке, розглядали питання як поновлення. Це є велика можливість для українських бізнесу, для українського бізнесу, підприємців, які могли би взяти участь у такому поновленні, відновленні України. Ми говоримо, що дуже важливі наші стосунки у ядерній питання енергетики та інших питань. Коли я була тут рік тому, то йшлося про те, щоб Україна стала, отримала статут кандидата члена до Європейського Союзу. Я дуже рада, що нам вдалося це досягнути, що Україна стала членом кандидатською країною до Європейського Союзу. Це дуже важливо. І для того, щоб Україна стала повноправним членом, необхідно зреалізувати серйозний процес. Ми відкриті, Словаччина відкрита, відкрита допомозі і відкрита підтримці, щоб цей процес можна було зреалізувати якнайшвидше. Коли ми говорили про перспективу в НАТО, то ми хочемо повторно сказати, що кожна держава має право прийняти рішення, куди вона хоче належати, складовою частиною, чого вона хоче бути. Є ясно, що зближається Вільнюсським самітом, нас чекає саміт у Вільнюсі, це будуть дуже інтенсивні дебати. Якщо Україна і в воєнному стані, якщо ми знаємо, що Україна зараз живе в період війни, не є досягнутельне, а можна дуже важливо досягнути якихось конкретніших результатів, але дуже важлива є підтримка і конкретна допомога. На завер хочемо ще повідомити. Я хочу ще сказати, що Україна російської агресії уж 9 рік бореться з російською агресією 400 бомбардуванню. Ви 400 днів під бомбардуванням, вас обстрілюють цілу країну, нищать цивільні об'єкти, людей. Але ви всьому світу показали, продемонстрували, що ви не здаєтеся, що ви дуже гордо несете оцю свою місію. Ви працюєте, щоб мир був досягнутий, ви втрачаєте багато людей, але цей мир, який ви хочете досягнути, повинен бути справедливим. І у цьому справедливому, і у досягненні цього справедливого миру ми повинні вас підтримати. Добре відповідне, вважені пане президенте, пані президентко. Доброго дня, пане президенте, пані президентко. Я моц рад, що одна з моїх перших навчів зміжувала правильно на Україну, а правильно саме до України, і саме із президенткою Словаччини. Я сам за то моц рад. Я сам нашому příteli, kolegovi Vladimiru Zelenskému a ukrajinskému lidu přivezl především ujištění, že noviny pro te, що ми будемо здати їхні Máme naprosto jasné, že tomu, své členství NATO a EU членство si у НАТО та в Європейському Союзі Україна повністю заслужила. Одгодланням і вона заслужила своєю стійкістю, своєю відвагою, своїм протистоянням за і своєю боротьбою за свободу і то найцінніше. А в тому це те, що вона робить найцінніше для цього. І для нас вона є прикладом для нас усіх. Я не маю сумнівів у тому, що Україна стане членом ЄС та НАТО. Але спіше коли. І тут питання радше коли. З цього погляду плідно засазувати о то, аби приступові розговори України про членство в ЄС почали до кінця того року. Що переговори щодо членства України в ЄС мають розпочатися до кінця року. Пан Зеленський запевнив, що стати членом ЄС Україна anebo jako не готова připraveni splnit všechny podmínky, отримати членство в ЄС просто так. Тут ведеться дуже активна робота, є що запропонувати, і є багато досвіду, спілкування. І ведеться активна співпраця
připraveni na pomoci. Ми готові надавати допомогу у рамках партнерства. Зі зкушеності, що се нам освідчило, або наопак не освідчило. З нашого досвіду до Європейської унії. З того, що ми здобули на шляху до Європейського Союзу. Також уявлення, що наша співпраця буде про те, що наша співпраця буде продовжуватися і поглиблюватися, і буде стосуватися не лише військової допомоги, а й буде мати різні форми, в тому числі у напрямках розвитку, комерції, і наші приватні суб'єкти мають зацікавленість у тому, щоб співпрацювати із Україною також. І наша співпраця має досить великий розмах, але розширювати її ще є куди. Посуну від допомоги до співпраці. Ми хотіли переходити від допомоги до співпраці, і ми готові до того, щоб це робити, і маємо все, що тут може бути зроблено. У нас є 6 ключових проєктів з Україною, які ми можемо у дуже швидкій часовій перспективі розгорнути, для того, щоб і українські, і європейські потреби у цьому розрізі були задоволені. Я би також хотів додати, що у нас є підготовлені проєкти у 5 ключових областях, які стосуються відбудови України. І я говорю не тільки про повоєнну відбудову, тому що ця відбудова має розпочинатися вже зараз. Ми готові запропонувати нашу підтримку та допомогу і співпрацю у сфері енергетики, транспортної інфраструктури та житлового господарства. Я сам моц рад, що надзвичайно радий тому, що у цих питаннях ми дійшли згоди з паном Зеленським. Ми досягли розуміння, що ця співпраця має статися, і ми будемо рухатися, щоб швидко її реалізувати. Також хотів би наголосити і підтримує. Моя колега вже зазначила, і пан Зеленський також, що ми підтримуємо створення міжнародного терміналу, міжнародного трибуналу для розслідування воєнних злочинів, вчинених на території України. Хочу подякувати пану Зеленському за те, що ми змогли встановити таку ефективну взаємодію і комунікацію. Робота наших відповідних фахівців у цьому напрямку була дуже добре побудована. І я хочу зазначити, що ми бачимо, що Чеська Республіка також надає велику військову допомогу Україні, і це допомагає Україні у її тяжкій війні. Також ми прагнемо посилити нашу присутність та поглибити співпрацю в Україні. Для цього ми будемо делегувати двох осіб, які будуть працювати у місті Дніпро, та там будемо відкривати генеральне консульство для того, щоб полегшити реалізацію проєктів взаємної співпраці. Це все з мого боку. Ще раз дуже дякую, і мені надзвичайно приємно, що у нас такі продуктивні результати. Дякую. Дякую, шановні журналісти. Ваші запитання, будь ласка, Суспільне телебачення України. Доброго дня. Перше запитання до президента України Володимира Олександровичу. Чи відомо, коли розпочне свою роботу в Україні спеціальний представник Китаю, і чи можете трошки розкрити деталі, хто це? І як пройшла ваша розмова із президентом Сі Цзіньпіном, чи обговорювали ви все ж таки вашу зустріч? Наступне запитання до президента Чехії. Як, на вашу думку, потрібно взаємодіяти з Китаєм, аби змінити його думку на в більш такому західному напрямку? І запитання до президента Словаччини. Скажіть, будь ласка, от відомо, що 5 країн Східної Європи, в тому числі і Словаччина, заборонили імпорт української сільгосппродукції. Що потрібно, аби якнайшвидше відновити цей імпорт? Дякую. Дуже дякую за запитання. Трішки схоже на анекдотичну ситуацію. Зібралась Україна, Чехія, Словаччина і говорили про Китай. Але тим не менш, ваше питання зрозуміло. У нас відбулася важлива розмова, що стосується майбутніх зустрічей. Про це не говорили. Що стосується важливих речей, про які ми говорили, ядерна безпека. Для нас
в цілому дуже важливо, щоб залучити в наш формат формули миру, яку ми запропонували світу заради миру і безпеки на території України, Європи і світу, щоб в цю формулу або на майданчик обговорення нашої формули було залучено якомога більше країн світу, де вони могли потім тиснути на агресію Російської Федерації, щоб відновити мир, відновити нашу територіальну цілісність. Про територіальну цілісність України, до поваги до статуту ООН, до наш суверенітет, про наш суверенітет і всю нашу територію, включаючи Крим, весь Донбас, ну, згідно 91-го року, про все це говорили і почули повагу до всіх цих принципів. Я вважаю, що це дуже важливо. Другий аспект є повернення наших людей, полонених, і повернення наших депортованих дітей, біля 20 тисяч. Є моменти, в яких ми повинні підключати всіх, кого можемо, різні країни світу, щоб вони тиснули на агресора і терориста Російської Федерації, яка викрала стільки наших дітей. Скажу відверто, що з поверненням дітей поки що Україні допомагає тільки Україна. Тут без всяких, я маю на увазі, без всяких поганих меседжів, просто це дійсно складно зробити. Організація Об'єднаних Націй, вони пробують, багато хто щось хоче зробити, поки що там результати слабкі. І тому з цим закликом також я звертався до лідера Китаю. Третій момент, є момент, для нас він важливий з точки зору не бізнесу, а виживання. Це наше зерно і блокування Чорного моря. Також це момент виживання для багатьох країн світу. А іноді ці перемежовуються ці змісти, ці процеси, коли це момент і виживання, і бізнесу. Мені здається, що з Китаєм це пов'язано дуже сильно, тому що ми до війни були, напевно, найбільшим експортером зерна в Китаї. І тому Росія, коли вона блокує нам це життя, а вже ж, мені здається, всі зацікавлені в цьому країні, повинні тиснути також на Російську Федерацію, щоб не було блокування цього коридору. На сьогодні коридор працює, але постійні погрози, які впливають на нашого фермера, впливають на наших людей і впливають потім на обсяг продукції. Ви розумієте, які ризики, якщо коридору цього немає. Ось і все. В принципі, це, напевне, головна тема, про яку ми говорили. Ну, я б ще сказав, що ми говорили про те, що в сучасній війні Російської Федерації проти України, Україна хотіла б, щоб всі держави розуміли будь-які ризики постачання будь-яких видів зброї для Російської Федерації. Ну, я почув позитивну відповідь в цьому сенсі. А це що стосується Китаю, ну, далі про Китай, я так розумію, мої колеги додадуть. Про представника, вибачте, I'm so sorry, Петер. Про представника. Я хочу, щоб ми чітко розуміли. Перш за все, ми хотіли призначити посла в Китай, і ми його призначили. Зі свого боку, лідер Китаю мені сказав, що вони готують представника не для України. Тут трішечки ви помиляєтесь, а вони готують представника для держав Європи, який поїде державами Європи говорити на цю тему, на тему війни. Дуже дякую. Щодо представника України в Китаї, коли Павло Рябікін почне свою роботу, і яке зобов'язання ви перед ним ставите? Не скажу. Дякую.
Якщо дозволите, дуже швиденько хочу сказати стосовно Китаю, рішення щодо війни на Україні, то я дивлюся на це досить так загально. Китай дуже велика країна, і вона як велика країна з атомної зброї, з ядерної зброї, вона також має відповідальність. І ця відповідальність, вона за забезпечення безпеки і миру у світі. І Китай поки що ніяким чином цю свою ціль, цю свою місію не реалізовував. Китай мав би збільшувати свій тиск на Росію і мав би виступати більше як конструктивний переговорник, який дозволяє припинити, допомагає припинити конфлікт. І в такому випадку це мало б сенс. Але поки що ми цього не бачимо, тож треба почекати. І Туреччина, те, що Туреччина пропонувала, то це досить таке загальне, але яку хоче тут грати роль Китай, ну це ще треба подивитися, як це буде. Якщо йдеться про обмеження поставок зернових, то позиція Словацької Республіки, то всі ми вважаємо, і ми також, що це недопустимо, щоб експорт українського зерна через по Чорному морю змінилося. І якщо йдеться про позицію Словацької Республіки, ми ніколи не заборонили транспорт і певні заходи, які були застосовані, то це було пов'язано з фітосанітарними стандартами і з якістю зерна. І це була реакція на кроки інших держав. Декілька годин тому Європейська комісія прийняла рішення, яке означає продовження безмитного режиму і також інші умови є предметом подальших перемовин. Ми з паном Зеленським говорили про це, і ми говорили про те, щоб наші уряди більш тісно обговорили це питання, і щоб були захищені інтереси обидвох держав. Словацьке телебачення, будь ласка, Маркіза ТВ. Добрий день, Габріела Кайтарова, телевізія Маркіза. Маркіза, найперше питання пана президента Зеленського. Ті наші взаємності між двома країнами сподобалися за дуже добре. Відносини між двома країнами є дуже добрим прикладом відносин, і сьогоднішня зустріч тому підтвердження. У нас у Словаччині скоро будуть парламентські вибори. Досить серйозно змінюється. Кеже в приєскумах веду страни, які говорять жодне дальше збрання про Україну. Давати більше жодної зброї, тому що Україна може дуже стати дуже сильною, і це питання може дуже гостро обговорюватися у майбутній політичній кампанії. При виборчих діалогах, ви можете собі уявити, що наші стосунки будуть такими ж добрими, якщо до влади прийдуть ті, які сьогодні можемо вважати проросійськими силами. Для пані президентки, питання, про що ви ще говорили з паном президентом? Ну, про проросійські сили, так. До мене було запитання. Так. Ну, по-перше, я хочу сказати, дійсно, у нас особливі стосунки між нашими державами через прекрасні відносини між лідерами наших держав. Я підтримую політику Зузани Чапутової і дуже вдячний за те, що вона сильна, смілива, дуже європейська, безкомпромісна в захисті наших спільних цінностей. І тут важлива не тільки підтримка України, тому що захист наших спільних цінностей – це ще й, мені здається, напрямок, куди рухається будь-яка держава сьогоднішнього Євросоюзу, як це важливо залишитись міцним союзом європейських держав. А вже ж я не можу говорити вам про внутрішню політику держави, і це обирають люди. Я просто окремо хочу
сказати ось яку думку. Хотілося б нагадати народу обох держав, як в 68-му році на територію тоді Чехословакії зайшли танки дружньої сучасної Росії. Невже комусь дійсно хочеться цієї кривавої ретроспективи? Невже хтось в світі ще ностальгує за такими моментами? Є люди, які все це пройшли, пережили, і я думаю, що вони точно не хочуть повернення такого випробування і такого складного часу. І я не бажаю цього вашим людям. Чому? Тому що наше сучасне покоління, молоді люди, діти, і ви зараз свідки того, як сьогодні вночі, скільки людей було вбито. Так ось, ми всі сучасні свідки цієї дружби з Російською Федерацією, цих танків, до речі, тих самих. У них такі технології сучасні, що до нас зайшли ті самі танки. Так ось, невже цього мало? Прикладів вашого 68-го, прикладів України сьогодні, якщо ваша молодіж не пам'ятає того часу. З одного боку, слава Богу, а з іншого боку, якщо хтось хоче побачити, які наслідки такої політики, вони можуть приїхати до нас і побачити, що після себе залишає Російська Федерація. Тому я вважаю, що є вибір в Європу, куди не доїхали їх танки, а є вибір на схід. Але обирати вам. Це внутрішня політика. Коли є отазку дискутування внутрішньополітичної ситуації, коли ми говоримо про внутрішньополітичну ситуацію, то ми також маємо свої європейські стандарти, ми інформуємо один одного, а також дуже добре маємо багато інформації про внутрішньополітичну ситуацію, а також є зовсім натуральне, що частково внутрішньополітична ситуація є темою наших розмов, а якщо йдеться про потенційну зміну зовнішнього спрямування, Словацької Республіки після парламентських виборів в вересні місяці, я хочу сказати, що ми тут відзначаємо, що ця тема дуже політизується перед виборами. Деякі партії будують свій політичний кредит на те, щоб не допомагати Україні. Я хочу нагадати цей відомий факт, що Словацька Республіка допомогла такою силою, якою могла, чи йдеться про військову, чи гуманітарну. Гуманітарну допомогу. Ми не маємо вже що дарувати. В нас політична карта або політичне зневживання теми, якщо ми будемо говорити про військову допомогу, це також політизування і перетрактування певної теми. Але гадаємо, що після виборів я буду постійно президенткою і я буду континуально підтримувати зв'язки з Україною і допомагати. Я не хочу і не можу собі уявити таку ментальну дезорієнтацію потенціального нового уряду, який би не міг зрозуміти різницю між агресором і жертвою. Так що думаю, що в цій основній філософії ми будемо континуально продовжувати нашу політику, хоча зміни можуть настати. Дякую. Останнє запитання від чеського телебачення, будь ласка. Добрий день, Давид Межевський, Чеська телевізія. Прибні отазка на пана Чеська президента Зеленського. Перше питання до пана президента Зеленського від початку втручання Росії у Чеській Республіці приїхала велика кількість українців, які вже почали розвивати своє життя і будувати його там. І цієї ночі ми бачили обстріли, ще 17 людей загинуло. І ви згадували, що Україна готується відповідно контрнаступ. В цей момент, що ви можете сказати цим людям за кордоном, які живуть в Чеській Республіці за кордоном, чи мають вони повертатися зараз додому, чи президент Хочапутову та пана президента Павла хотів спитати у цих проєктах співпраці з Україною, чи як ви будете враховувати це питання? Дякую за запитання. А я думаю, відповіді кожна людина робить сама для себе. Хтось повертається,
хтось чекає до нашої перемоги. І тут я не можу давати меседжі кожній людині, що вони повинні повернутися або не повинні. Сьогодні це їх вибір. Завтра також це їх буде вибір. Завтра, коли ми переможемо, я розумію, що всі повернуться. А може навіть більше. Ось. Зараз це внутрішній поклик має бути, і у кожній сім'ї є свої виклики, і у кожній є діти, є свої питання. Послухайте, це вибір. Ми свободна держава. Навіть тоді, коли час війни, і навіть в цей час, я вважаю, що ми повинні залишатися в цьому напрямку, в цьому виборі. Свободами, це права людей. Ось і все. І, ну, я думаю, достатньо такої відповіді. Ну, контрнаступ буде. Я будем аси стручніше, поки йде о конкретності. Буду коротко говорити, якщо ми говоримо про білатеральної, протеже в тому є конкретні речі двостороннього співробітництва. Поки йде о ту білатеральну співпрацю, Чехи далі від нас, куди йдемо про двостороннє співробітництво, ми ідентифікували підприємницькі суб'єкти, які мають зацікавленість відновлювати інфраструктуру України. Це, звісно, вітана, цікава підприємницька можливість. Дуже цікава можливість для бізнесу. А зараз уряд фінішує з розробкою механізму, а такий механізм допомагатиме нашим фірмам брати участь у відновленні. І ми разом з паном президентом говорили про можливі двосторонні бізнес-можливості, про співробітництво, які будуть більш реальними. Зараз я не хочу говорити про це у прилюдню. Але коли йдеться про фонди з Європейського Союзу, про відновлення інфраструктури, ми би могли використати їх для користі обидвох країн. Конкретні приклади співпраці. Máme připraveno 6 klíčových projektů společné výroby spolného vyrobnictva na bázi jak ukrajinských, tak i českých firm. I na české straně, já bych zkazal na Seriér Bero, ta česká zbrojovka, aerovodochody Čekoslova Group, vojenský opravárenský podnik. A konkrétní projekty se týkají výroby ruších zbraní, konkrétních projektů, to oni stosují se vyrobnictva bojeprepasiv, tanků typu ручної зброї, ремонтів танків, таких як Т-62, а також можливої потенційної виробництва навчальних літаків. Для нас передача технологій та виробництва є пріоритетом для того, щоб це виробництво частково або повністю могло також здійснюватися на території України, включно з тим, що кінцевий результат буде використовуватися з урахуванням технологій, які є і з нашого боку, і з українського боку. І крім того, ми спрямовуємо нашу роботу на програму з відбудови і на регіон Дніпра і область Дніпропетровську. І як уже зазначалося, ми збираємося відкрити там генеральне консульство, і ми будемо співпрацювати там у сферах енергетики, економіки, транспортної інфраструктури та житлового господарства. У всіх цих сферах ми маємо вже певною мірою розпрацьовані проєкти, і ми в найближчий час будемо продовжувати дискусію щодо них. Шановні колеги, дякую за запитання. Пані і панове президенти, дякую за відповіді. Прес-конференція добігла кінця. Дуже дякую.